Підтримати воїнів і вшанувати загиблих. Україна святкує День захисника. Зупинити наступ Туреччини. Армія Башара Асада йде на допомогу сирійським курдам. На енергії сонця в Австралії стартували перегони на екологічних автівках. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Російські найманці знову порушили перемир'я у районі Золотого на Луганщині. Зокрема, били з гранатометів по так званій ділянці розведення номер 2. Там планували відведення військ за умов вогневої тиші протягом 7 днів. У штабі ОСУ вкотре зазначили, бойовики ігнорують попередні домовленості і навмисно зривають процес розведення сил. Ворожі атаки зафіксували і на інших ділянках. Загалом за добу 21 обстріл з боку бойовиків. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. Сьогодні зафіксовано 4 ворожі атаки. Жоден з українських бійців не постраждав. Сьогодні в Україні відзначають День захисника. З 2015 року це свято є державним і вихідним днем. Дату 14 жовтня обрали не випадково, адже сьогодні Православна Церква святкує Покрову Богородиці, яку вважали заступницею українського козацтва. День захисника запровадили, щоб вшанувати тих, хто оборонить незалежність і територіальну цілісність України. Тож по всій країні сьогодні відбуваються акції на підтримку наших воїнів та вшанування пам'яті загиблих. Лише в столиці на цей день заплановані кілька заходів. Зокрема, відбудеться марш «Ні капітуляції», до 77-ї річниці створення УПА традиційну ходу «Захистимо українську землю» проведуть націоналісти. І в ці хвилини на Михайлівській площі триває акція на підтримку засудженого в Італії військового Нацгвардії Віталія Марківа. У зв'язку з заходами до Дня захисника України у Києві перекриють рух транспорту на ділянках від парку Шевченка до вулиці Банкової та від парку Шевченка до вулиці Грушевського. Столична поліція сьогодні працює в посиленому режимі. Загалом цього дня правоохоронці отримали заявки на проведення 5 акцій. Службу із забезпечення громадського порядку несуть 6 тисяч співробітників Нацполіції і Нацгвардії. Очільники силових відомств закликають усіх учасників заходів сповідувати мирний характер акції і не піддаватися на провокації. Україна направила ноту протесту Туреччині та викликала посла цієї країни на розмову в МЗС. Так, у зовнішньополітичному відомстві відреагували на зустріч Реджепа Ердогана з так званими депутатами від анексованого Росією півострова. Нагадаю, цієї неділі президент Туреччини прийняв у себе російську парламентську делегацію, у складі якої були Наталія Поклонська та Руслан Бальбек. Вони потрапили у Держдуму внаслідок виборів у Криму, які Україна вважає незаконними. Смертельна ДТП за участі швидкої сталася напередодні ввечері у столиці. Загинув водій та фельдшер. 5 людей травмовано, зокрема 3 дітей. Авто з медиками рухалося на червоне світло, транспортували хвору дитину. Спецмашина протаранила автівку, в якій також були діти, і перекинулась. Один з лікарів зараз у важкому стані. У дитини, що була у кареті швидкої, травми середньої тяжкості. Вбивство у центрі Києва. Напередодні ввечері у Шевченківському районі розстріляли 33-річного чоловіка. Він помер у шпиталі. Також поранено жінку, що перебувала на зупинці під час стрілянини. За інформацією очевидців, нападники були кавказької зовнішності. Вони кілька разів вистрілили у потерпілого та втекли на автівці чорного кольору у бік метро Лук'янівська. Поліція запровадила оперативний план «Сирена». На Одещині заколот у психіатричній лікарні Білгорода-Дністровського. Тамтешні працівники виступили проти свого керівництва. Мовляв, у закладі відбуваються жахи. Подробиці розповість Андрій Анастасов. Тісні палати, ліжка впритул, тут у переміжку психічно хворі, так звані хроніки, та люди з алкогольною та наркотичною залежністю. Часто густо пацієнти сплять просто подвоє на односпальному ліжку. Ну, тому що ці наші хроніки, які повинні мати свою койку і бути під наблюдением, да, загоняються поближе к туалету, туди, де 10-ка, 9-ка, 8-ка палата. А алкоголікам у нас всі умови. Алкоголіки, наркомани, тому що вони платять налічні гроші. Медбрат Флорін Іванов каже, разом із колегами вирішив звернутися до журналістів, бо не вдалося достукатися до керівництва. Головні звинувачення на адресу завідувача відділення. Той, мовляв, масово приймає на лікування.
алкозалежних, а потім навмисне затягує їхнє перебування у стаціонарі, бо родичі сплачують за медпослуги. Человека в алкогольном состоянии принимают, ему дают купирующую смесь с этими препаратами ненужными, и он может лежать привязанный к кровати двое-трое суток. Мало кто из них возвращается к нормальной жизни после этих препаратов. Медбрат Віталій Гаєвець додає, від такого лікування хворі виснаження на тілі з'являються пролежні. І скаржиться, пацієнтів у лікарні годують украй бідно, тільки кашами і супами на воді. Человек лежит, вот эти пролежни, никто их не лечит. Придет, помазала зеленкой. Ну что такое пролежни? Что их зеленкой мажет? Прогнивает до костей. Человек лежит, который уже не выдерживает сердце, его потихоньку уносят. И он отдает Богу душу. За відділення всі звинувачення відкидає. Стверджує, кількість пацієнтів у палатах відповідає чинним нормам. Власне, як і лікування алкозалежних – обов'язок установи. Є закон, разрешающий любому человеку обратиться к тому врачу, которому он хочет. Так что мы стараемся не нагружать наше отделение, но по требованию клиента мы иногда делаем. Иногда. По требованию клиентов и родственника их. Очільниця лікарні також спростовує закиди і додає, працівники, які звернулися до журналістів, не мають медичної освіти, тож їхні свідчення не варто брати до уваги. Не може молодша медична сестра давати оцінку роботу врача. Молодша медична сестра, можливо, не знає, що знаходиться, які документи знаходяться в історії, які повинні бути обслідування і назначення. Так чи інакше, працівники психлікарні звернулися з відповідною заявою до Білгород-Дністровської поліції. Там нам повідомили, перевірку щодо скандальної інформації вже розпочато. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, телеканал «Інтер», Одеська область. Опалювальний сезон у Миколаєві під питанням. Працівники найбільшої теплогенерувальної компанії кілька місяців не отримують зарплатню і масово звільняються. Готувати господарство до зими нікому. Чи буде зірвана подача тепла і скільки ще родинам комунальників жити без грошей? Розпитувала Марина Михайловська. Юрій Васильович – майстер із 20-річним стажем у тепловій галузі. Робота, каже, важка, непередбачувана та відповідальна. Якщо, значить, включається якийсь порив, то майстер і бригадир ось тут має бути. Це, як правило, в будь-яке час. В отопительне 2 години ночі, час, мені завжди позвонять і майстеру, і начальнику. Особливо багато завдань перед початком опалювального сезону. Треба підготувати теплотраси і котли, провести поточний ремонт. Зараз це робити майже нікому. Працівники звільняються через невиплату зарплатні. У нас раніше ремонтників було 32 чоловіка. Буквально ще года 3-4 назад. Зараз їх 10. Ви розумієте? Ну, даже 11 человек, если точно. Вы представляете, сколько трасс двум слесарям должно это все испытать летом в ремонтный период? Гидравлику сделать? Ремонти зробити. Цього року працівники Миколаївоблтеплоенерго отримували гроші лише двічі. Без зарплати люди не можуть. В магазині безплатно не дають. Розумієте? Треба йти купити щось. В Миколаївоблтеплоенерго нарікають. Мають не лише борги і зарплатні, але і за електроенергію. У нас задовженість по зарплаті 3 місяці. Зрозуміло, тому що у нас економічний необоснований тариф. У нас тариф мінус 30% від норматива. Різниця в тарифах на сьогодні 203 мільйони. Зараз ми працюємо над пересмотром тарифу. Керівництво комунального підприємства розраховує на допомогу міста. Ще торік у фінансовому плані просило виділити для них 60 мільйонів гривень. Та в бюджет цих коштів не заклали. Через загрозу відключення електроенергії через борги депутати надали частину грошей. Тепер, за словами директора, підприємству бракує ще 32 мільйонів. Таких коштів місто немає. Вся галузь теплоенергетики в Україні знаходиться у доступному становищі фінансовому. Це спричиняє багато чинників. Насамперед, те, що в нашій державі перестало існувати де-факто поняття компенсації різниці в тарифі. Якщо в бюджеті було б, за досвідом інших міст, передбачено на цей період фінансування, то не було б проблем з заробітною платою. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками.
Де взяти гроші для Миколаївоблтеплоенерго, міська влада поки що не знає. Депутати провели на підприємстві робочу нараду. Тим часом тепловики підраховують, скільки ще їхні сім'ї можуть витримати без зарплатні. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Аграрії підраховують зібраний урожай. Уже зрозуміло, чого буде доволі, а чого не вистачатиме. Через посушливе літо схід України залишився без власної картоплі і яблук. Що вродило і за що цієї зими доведеться викласти кругленькі суми, аналізувала Світлана Шукера. На харківському ринку за кілограм картоплі правлять від 13 до 18 гривень. Продавці кажуть, вибір невеликий, бо не вродило. Ні на Харківщині, ні в сусідній Сумщині. Тож улюблений овоч везуть з-за кордону. Ми стоїмо по налізі. У нас немає картошки, але білоруська. Вибір менше, звісно. Вибір і качество хуже. Хуже, так. Да. Чуть-чуть хуже. В прошлом году лучше було качественнее і більше було картошки. Що буде далі, ніхто не знає поки. Про те, що картопля буде дорогою через неврожай, фермери попереджали ще влітку. Не було дощів. Коли вона цвіла і зав'язувалася, дощу не було. І вийшло, що зав'язь є, але дуже маленька. І червень, липень, серпень – нема дощу. Нема картоплі. Чиновники запевняють, без картоплі не залишимося, а згодом обіцяють ще й ціну знизити. Якщо говорити про потребління, то вал, який необхідний населенню, його достатньо, а от якщо говорити о товарному, ми ж не хочемо покупати мелку, да? Ми хочемо купувати щось крупне. От товарного менше. Сьогодні почали завозити картофель з Білорусі, і тому ціна на неї росте, і якийсь одразу починається вокруг цього ажіотаж. Я думаю, що трохи підуспокоїться, зараз всі заготовлять на зиму, і ціна почне потихоньку опускатися. Недорід цього року на Харківщині і яблук. Їх привозять з інших регіонів. Посмотрите, який у нас асортимент. Вот, флорина, дуже сочна. Сладкая. Вот гала сладенькая. И вот это чемпион, вот это гала. Это яблоко с грушей. Это вот такой у нас ассортимент. Все по 20. Яблочки вкусные, сочные, сладенькие. Та ціни вже в півтора раза вищі за торішні. По 25 гривен кілограм. Ну, дітям вітаміни. Приходиться брати. Не вродила і гречка, не було дощів. Та й сіють її фермери дедалі менше, бо невигідно. Охочіше засівають кукурудзою та соняшником. Цих культур зібрали рекордні врожаї. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. США готують потужні санкції проти Туреччини. Про це написав очільник Білого дому Дональд Трамп на своїй сторінці у Твіттері. Обмеження можуть запровадити у відповідь на турецьку військову операцію проти курдів. Нагадаю, 9 жовтня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив про початок військової операції в Сирії джерелом миру та ввів туди війська. Зупинити наступ турецької армії курдам допомагатимуть сили Башара Асада. За домовленістю, відтепер регулярна армія Сирії патрулюватиме кордон з Туреччиною. У разі необхідності військові мають наказ відкрити вогонь. Розміщення регулярних військ дозволить також звільнити окуповані території. У першу чергу прикордонне місто Афрін, з якого Туреччина вибила курдів ще у 2018-му. У Сполучених Штатах розбився канадський навчально-тренувальний літак Королівських військово-повітряних сил. Авіакатастрофа сталася у штаті Джорджія. Пілот готувався до авіашоу і відточував маневри. Під час польоту з'ясував, що літак несправний і був змушений катапультуватися. Літак впав на пасовище, ніхто не постраждав. Японія потерпає від найпотужнішого за останні 60 років тайфуну. Понад 40 осіб загинуло. На допомогу рятувальникам довелося залучити військових. Більше знає Катерина Кравець. Зі зливами та ураганним вітром. На Японію налетів тайфун Хагібіс, у перекладі швидкість. Спочатку стихія обрушилася на узбережні райони на південному заході від Токіо, а тепер просувається на північ зі швидкістю 225 кілометрів за годину. Вода піднялася майже до стелі, у будинку все перемішалося. Зараз там, як у пральній машинці. Я спочатку побіг до родичів, вони живуть неподалік.
залишився у них, та вода прибувала, і там теж стало небезпечно. Зрештою, нас витягли рятувальники і на човнах переправили у безпечне місце. Зараз я у друзів. Через загрузу повеней та сувів ґрунту свої домівки змушені були залишити понад 7 мільйонів жителів. Знеструмлені майже 300 тисяч осель. Скасовано понад 1000 авіарейсів. Не працює залізниця. На допомогу постраждалим, які опинилися у водній пастці, відрядили більш як 70 тисяч рятувальників. Також довелося залучити 30 тисяч військових. Перше, що побачив уранці, кілька гелікоптерів, що кружляли над нашим будинком. Дивне видовище. Певне, вони просто перевіряли обстановку. Такі великі тайфуни, як цей, зазвичай трапляються дуже рідко, раз на кілька десятиліть. Але в наш час, через зміни клімату, такі масштабні природні катаклізми траплятимуться дедалі частіше. Можливо, кожне десятиліття. Поки що в Японії не беруться підраховувати збитки від стихії. Країна ще не оговталася від попереднього тайфуну Фоксай. Той, хоч і був слабший, устиг минулого місяця пошкодити майже 30 тисяч будинків. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». У Косово через алергічну реакцію членів ЦВК тимчасово припинили підрахунок голосів після нещодавніх парламентських виборів. Проблеми зі здоров'ям у них почалися після того, як посадовці відкрили скриньки для голосування з Сербії. На місце прибули медики та спецпризначенці у захисних костюмах від хімічної зброї. Територію оточили. Правоохоронці інцидент поки що не коментують. Нагадаю, позачергові вибори в Україні призначили після відставки прем'єра Арамуша Харадиня. Йому повідомили про підозру у Гаазькому трибуналі. На парламентських виборах у Польщі лідирує чинна партія «Право і справедливість» колишнього прем'єра Ярослава Качинського. За даними екзитполу, у неї 61% голосів. Найближчий переслідувач – ліберальна партія «Громадянська коаліція». За неї проголосували 27,5% поляків. Якщо офіційні результати виборів будуть близькими до результатів екзитполу, то «Право і справедливість» може зберігти більшість в Сеймі, отримавши 239 з 460. Мандатів. Офіційні результати оприлюднять сьогодні увечері. Близько 13 тисяч людей вийшли на акцію проти антисемітизму у Берліні. До ходи долучилися представники місцевої влади та європейські правозахисні організації. Люди закликали владу до рішучої боротьби з расизмом, правим екстремізмом та антисемітизмом. Демонстрацію провели у відповідь на терористичний напад на синагогу у німецькому місті Галле, що стався минулого тижня. Тоді зловмисник намагався пробратися у храм, де було 50 людей, святкували Йом-Кіпур. Двері виявилися зачинені, тож шукав своїх жертв на вулиці. Вбив двох людей. Масовими арештами скінчилися кліматичні протести у Франції, Бельгії та Великій Британії. Екоактивісти проводять акції непокори по всьому світу. Світлана Чернецька відстежує ці події. Холодним струменем із водометів розганяли екоактивістів у Брюсселі. Це вперше повстання проти вимирання організувало акцію протесту в бельгійській столиці. Закінчилася вона застосуванням грубої сили. Людям заламували руки, тягли по землі, бризкали на них перцевим газом і загалом не надто церемонилися. Бельгійська поліція арештувала близько 300 людей. Чимало протестувальників провели цю ніч за ґратами. Ми не поводилися жорстоко і перебували в зоні, де дозволена демонстрація. Тобто реакція на наші дії була геть неадекватною і непропорційною. Нащо було відповідати такою жорстокістю на мирну акцію? А це вже Франція. Тутешня поліція теж ставиться до протестувальників неделікатно. Людей розігнали, щоб звільнити проїжджу частину. Кілька годин екоактивісти блокували автомобільний рух навпроти будівлі парламенту. Ще понад сотню людей заарештували в Амстердамі. Ті перекрили один із мостів у центрі. У Лондоні кліматичні акції відбулися одразу в кількох місцях. Люди блокували офіс нафтового гіганта Shell, рибний ринок Білінсгейт, а також масово пройшли центром столиці.
Мій син брав участь у квітневих протестах. Був тоді заарештований. Я дуже ним пишаюся, адже він відстоює свою позицію. Знаю, що арештів більше, тож сподіваємося, що це приверне ще більше уваги до такого важливого питання. Група «Повстання проти вимирання» вимагає негайних дій для боротьби з кліматичними змінами. Насамперед, знизити викиди вуглецю в атмосферу. Смертельно білі обличчя та криваво-багряне вбрання – цей образ вже став символом протесту. Масові протести проходять по всьому світу. Від демонстрації активісти переходять до акції громадянської непокори. Тобто протести залишаються мирними, але спричиняють чимало незручностей. Зокрема, із понеділка у багатьох містах Європи та світу блокуватимуть автомагістралі. Мовляв, лише так змусять владу діяти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії стартували найпрестижніші у світі пригони на екологічних автівках. Машини працюють на сонячних батареях і за швидкістю не поступаються традиційним машинам. Змагання визначають не лише найшвидших, а й найбільш винахідливих учасників. Подробиці далі в сюжеті. Відполірувати капот, підрихтувати бампер, перевірити двигун. Учасники перегонів готуються до кількаденних змагань. Команди перетнуть Австралію з півночі на південь, від Дарвіна до Аделаїди. Ми дуже схвильовані, хоча приїхали сюди вже втретє. Цього разу сподіваємося показати кращий результат. Попередні заїзди багато чого нас навчили. Понад 3000 кілометрів учасники долатимуть на автівках, що працюють від сонячних батарей. Їх потужність сягає 1000 ватт. До 100 кілометрів розганяються за 5 секунд. Перегони влаштовують щодва роки. За цей проміжок часу інженери-гонщики конструюють машини власноруч. Щороку автівки вдосконалюють. Студенти університетів розробляють їх з нуля. Ця робота, яку виконують такі молоді люди, просто вражає. Власне, студенти-винахідники із понад 40 країн становлять більшість учасників змагань. Подорож триватиме близько тижня. Команди мають здолати якомога більшу відстань і зупинитися рівно о 5 вечора. На дорозі в пустелі можуть облаштувати кемпінг, воду і харчі везуть із собою. Ми раді нашим попереднім результатам. Фінішували третіми і навіть не сподівалися на такий успіх. Думаю, зараз ми продовжимо в тому ж темпі. Автівки змагаються у трьох категоріях – одномісні челенджери, двомісні круїзні та пригодницькі. Моделі представлені ще на попередніх змаганнях. Переможці відзначатимуть у 12 номінаціях. Та організатори кажуть, головне гасло перегонів – не просто швидкість, а інновації та екологічність. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах відбувся сімейний забіг. Чоловіки мали взяти дружин на спину і з такою ношею пробігти багном і подолати різні перепони. Впоратися із завданням вдалося не всім. Переможці дісталися фінішу за 55 секунд. Їх нагородили пивом і чеком. Суму журі визначили, помноживши вагу дружини на 10. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Тоді ж побачимось. Святкового вам настрою.